До нашої студії завітав завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов та директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян. Доброго ранку, друзі! Щоразу, як ви приходите до нас, ви дійсно заряджаєте позитивом наше місто, тому що розповідаєте про події, про концерти, про якісь організаційні методи, які відбуваються у вашому районі, і те, як розвивається культура. Те, що діти дійсно можуть бути талановитими, і їм для цього є великі можливості. Чим будете дивувати цього разу? Сьогодні ми хочемо не то чтобы удивить, но поделиться своей радостью, своими достижениями в Витовском районе Николаевской области тем, что мы започаткували такую акцию, как «Подари музыкальный инструмент сельскому дому культуры». На самом деле мы не ищем талантливых людей, детей, а мы знаем, что каждый ребенок талантлив, кто-то больше, кто-то меньше. И чтобы понять, насколько талантлив ребенок, ему надо дать в руки инструмент, и через который он покажет глубину своего таланта. Як взагалі виникла ідея створити таку акцію «Подаруй музичний інструмент дитині»? Методичний центр займається не тільки традиційними формами, такими як конкурси, фестивалі, виставки, но также мы ведем освітянську роботу, и когда ребенок приходит в Дом культуры и хочет приобщиться к искусству, мы даем ему инструмент, и он не знает, что с ним делать, и, собственно, это хорошо, если мы ему даем инструмент, а иногда он приходит и говорит, я хочу играть на сопилке, я хочу играть на бандуре, а этих инструментов нет. И вот у нас в связи с этим появилась такая идея проводить акцию «Подари музыкальный инструмент», чтобы дети могли свои таланты выразить на все 100%. Дійсно, ми знаємо, що ваші вихованці, діти, які займаються у ваших гуртках, у них безліч можливостей, представляєте все, що можете, але, як ми зрозуміли, вирішити ще більше розширити свої горизонти. Так, хочу зазначити, що за 2016 рік поліпшилась матеріально-технічна база закладів культури клубного типу, це будинки культури, сільські клуби та дитячих музичних шкіл. Але ми вважаємо, що наше завдання як керівництва в сфері культури – це зменшити навантаження на районний бюджет різноманітними способами. І ось один із способів… Так, я хочу сказати, ай, молодці! І ось один із способів, окрім залучення грантової діяльності, проєктної діяльності, це поліпшення матеріально-технічної бази безпосередньо предметами музичними. І ось у Вітовського методичного центру зародилася така ідея. Ми розповсюдили відповідну інформацію про дану акцію, яка триває 2 місяці – з 15 лютого по 15 квітня. Тобто перший екватор вже досягнено. Це вже 15 другий. Березня. Так, і станом на сьогодні ми вже маємо проміжкові результати. До нашого сектору культури Вітовського центру було надано вже 4 музичні інструменти. 2 – це баяни. Один – великий концертний баян, інший – маленький виборний баян для початківців. Також, Катерина Олександрівна, зазначте, будь ласка, хто надав нам баяни? Це була така цікава історія. Мій молодший син учиться в школі, в 8 класі, і батьки його однокласників просто спросили, хотите ли, у нас есть инструменты, хотите ли мы вам подарим в район, чтобы дети могли развивать свое творчество. Это была Анна Половенко. Я говорю, Аня, с удовольствием, конечно, потому что это очень ценный подарок. На самом деле вы дарите не инструмент, вы дарите мечту, вы дарите будущее ребенку. С удовольствием. И вот Аня нам подарила баян большой, взрослый, баян маленький для совсем манюсеньких деточек, там от 5 лет. Подарила также клавишу. И мы эти инструменты уже передали в районные дома культуры. И вот недавно к нам обратился депутат районный наш Витовского района Арутюн Ашотович Рушанян и подарил нам 2 замечательных инструмента – кларнет и скрипку. Вот. Все справа в тому, що він сам має відношення до музики і він допомагає сфері культури Вітовського району. Капустянському сільському клубу він вже у свій час презентував фортепіано і відгукнувся на нашу акцію. Так що, користуючись нагодою, ми дякуємо Ратюну Шотовичу, дякуємо Ані Половенко за те, що вони підтримують талановитих дітей. А ось музичні інструменти, ви приймаєте абсолютно усі, чи, можливо, є якийсь відбір, щоб був робочий інструмент? Ми приймаємо всі музикальні інструменти, які є у нас в нашому районі, на югі України. Тобто, якщо він потребує якогось невеличкого ремонту, якогось працювання? Не проблема. Єдине, якщо нам подарять нанайський інструмент, яким ми не вміємо пользуватися, я думаю, що це теж не проблема. То необхідно ще навчити користуватися. Інтернет в помощь, Google в помощь. Я думаю, що ми і з цим би справились.
справились. І ще хочу зазначити, що якщо музичний інструмент в справному вигляді, то це занадто добре. Але якщо він не в спроможному вигляді, то він може слугувати як засіб поліпшення інтер'єру у музичних вітальнях будинків культури, у створення невеличких музейних куточків при музичних дитячих школах. Так що все, що Бог нам дає, ми по максимуму використовуємо. 15 квітня буде підведення підсумків цієї акції, але якщо хтось не встигне до 15 квітня, чи буде можливість у людей впродовж року наступних там якихось днів, місяців просто приносити вам інструменти для того, щоб дійсно не подарувати інструмент, а подарувати мрію дитині? Конечно, Інна, ми з удовольствием будемо приймати інструменти не тільки в ці два місяці, які йде акція, але також і в течение року будемо весьма признательні і благодарні за вклад в розвиття культури, ну, в час в частности, в селе. И хочу вам сказать, что когда мы дарим, передаем инструменты, и ребенок первый раз в жизни берет инструмент в руки, надо видеть его глаза, его ощущения. Ну, собственно, что много говорить. Инна, я предлагаю вам взять в руки скрипку и попробовать. Ой, Боже, у меня сегодня дебют. Хочу сказать, буду зараз загадывать бажання, потому что скрипку, та взагалі музичні інструменти не тримала в руках. Не, гитару тримала. Хочу сказать, что в свое время Альберт Эйнштейн был прекрасным скрипачом, и это помогло ему получить Нобелевскую премию. Кто знает, Инна, может, и вы следующий. Можливо, я просто не знаю, что я вмію грати на скрипці. Як необхідно правильно тримати, хочу від вас дізнатися. Так, так, да. Так. Да, вот подставочка для под... Ага, так. Берите смычок. С какой стороны брать? Вот так, чуть так. Дальше. Ага. Ага. И плавными провод... движениями ведем по струне. Ой-ой-ой. Смелее. Симфоничный оркестр. Боже, я не знаю, яке може бути щастя у дітей, тому що в мене зараз переповнюють емоції, і одразу виникає перша думка: Боже, я піду займатися на скрипки. Недаремно Фрідріх Ніше казав, що без музики наше життя було б помилкою. Друзі, а ось 15 квітня буде фінальне завершення акції. Що планується? Чи буде концерт за допомогою ось таких інструментів? Ну, думаю, що, звісно, концерт за два місяці вряд ли ми зможемо зробити, тому що обучення на скрипці займає, ну, явно не два місяці і навіть не один рік. Но я думаю, что мы сделаем презентацию тех музыкальных инструментов, которые попали в наш Витовский район. Я думаю, что первые здобутки детские в творчестве мы сможем показать. И думаю, что... Ну, наверное, у нас будет фотовыставка, да? Я и инструмент. Кстати, только что родилась такая идея, наверное, мы так и сделаем. И хочу еще добавить, что один из музычных инструментов – это баян. Мы уже на потребу директора Первомайского будинку культуры Миколи Миколаевича Левківського ему уже передали. Так что, если до нас звертаються, мы уже намагаємося передати. И, користуючись нагодою, хочу запросити усіх миколаївців на інші соціокультурні заходи Вітовського району. 26 березня 2017 року – це неділя. О 12 годині на базі Капустинського сільського клубу відбудеться тематична концертно-розвиваюча програма Миколаївської обласної філармонії до дня народження Тараса Григоровича Шевченка, також за участю творчих колективів і окремих виконавців Вітовського району. І того ж дня, 26 березня 2017 року, о 14 годині у літературно-музичній вітальні Миколаївського художнього музею імені Верещагіна в рамках проведення засідання Пушкінського клубу відбудуться творчі виступи окремих виконавців, творчих колективів, дитячих музичних шкіл, підпорядкованих сфери культури Вітовського району. Запрошуємо, буде цікаво. Що ж, як я бачу, дійсно бурхливе життя у Вітовського району, культурне життя Вітовського району. Дуже багато всього відбувається, акції, концерти, запрошуйте ось наших телеглядачів до перегляду. Які ще є плани, можливо, щось, якісь проекти, які можете зараз зробити? Робити невеличку затравочку нашим телеглядачам, щоб знали, що у нас прем'єра, і ви поділилися з нами секретом. Ну, секретами не діляться зарані, тому що можна зглазити. Ну, одну таємницю хочу привідкрити. У нас за ініціативи Катерини Олександрівни ми плануємо в рамках програми розвитку культури у Вітовському районі провести пасхальний фестиваль. Да, це моя мечта – провести хоровий пасхальний фестиваль на берегу ріки. Вот, ну, приблизительно ми думаємо, що це буде в Калиновці.
И мы бы хотели, чтобы все хоровые коллективы, все хоровые ансамбли нашего района собрались в одном месте и поделились своими наработками, своими достижениями, потому что если единичные исполнители, это мобильные исполнители, сели в автобус, маршрутку, приехали, то хоровые коллективы – это такая глыба, масса, которую не так просто доставить на место выступления, но мы очень будем стараться, чтобы в пасхальную неделю, Светлую Седмицу, вокально-хоровые коллективы Витовского района подарили праздник друг другу и всем жителям Витовского района, которые будут на этом мероприятии. Що ж, дійсно не помилилась я, коли сказала, що захоплюєте, дивуєте, радуєте наших телеглядачів тими подіями, які відбуваються з вашої легкої руки. Дякую вам велике за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Хотілося б ще раз нагадати нашим телеглядачам, куди вони можуть приходити, приносити ось такі музичні інструменти для того, щоб подарувати дитині мрію. Шановні друзі, я із великим задоволенням хочу вас запросити до сектору культури Вітовської райдержадміністрації Вітовського районного організаційно-методичного центру за адресою проспект Богоявленський, 306. Це адміністративна будівля Вітовської районної державної адміністрації та районної ради. На першому поверсі, на якому відбуваються усі прийняті інструменти, ми з задоволенням будемо вас вітати. Дякую вам. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітав завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов та директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян. Сподіваюсь на нашу наступну швидку зустріч, щоб знову порадувати наших телеглядачів та, я думаю, усю нашу творчу групу з добутками, які ви здобуваєте.